я, до речі, хочу прокоментувати. Будь ласка. Будь ласка. Всі говорять про Насірова, але один з проявів мені відомий особисто зі спілкування з виборцями. Державна митна служба, колись це був окремий орган, який мав окремі підрозділи, він окремо боровся з контрабандою. Зараз митниця перетворилась просто на філіал СБУ. СБУ займається кошмаренням бізнесу руками митниці. Я вам розказую історію про скраплений газ. На кордоні України скупичилися сотні цистерн скрапленого газу. Газ, який користується, оця жінка в селі, з балону користується, водій автомобіля користується, коли в безобах заливає. І цей скраплений газ, він буде рости в ціні, тому що є намагання силами СБУ збудувати монополію для Медведчука. Конкретний приклад. СБУ надсилає на всі митні пости енергетичної митниці вимоги заблокувати всіх незалежних трейдерів, які возили цей скраплений газ. Вони почали їх кошмарити ще з листопада минулого року. Вони заблокували їх, тому що вони начебто фінансують тероризм, хоча це неправда. Вони фінансують атошників і будують їм будинки. Вони почали їх звинувачити в тому, що в них отруєні якісь речовини, хоча скраплений газ – це є отруєна речовина по визначенню своєму. Вони почали їх звинувачувати, що там в ешелонах пошкоджені колесні пари. Це свідомо робилося, щоб зачистити ринок під конкретного гравця – Віктора Медведчука, силами СБУ. Після того, як почався цей галас, ми почали з'ясовувати. З'ясувалося, що частину компанії почали відпускати, а частину продовжують кошмарити. І досі мені надходять звернення. Конкретна компанія «Укргазпетролом». Її не розмитнюють. Інших розмитнюють, цих не розмитнюють. Їх продовжують звинувачувати фінансування тероризму. Хоча вони, навпаки, збудували 18-квартирний житловий будинок на території Хмельницького окремого полку спецназу для ветеранів АТО, членів їхніх сімей. Це абсурд. Це робиться руками митниці, яка при Насірові перестала виконувати свої функції. Тому що те саме з легкою промисловістю. Соколовський, людина «Текстиль контакту», що Оля створила, розповідає, як його на митниці руками СБУ кошмарили. Контейнер тканини, яка прийшла на осінньо-зимовий період, 3 місяці намагалися перемірити, знайти якісь порушення. Виявилось, що він помилився, що кромка в тканині, яка не є частиною тканини, і за ГОСТом не повинна взагалі в розмитненні враховуватися, що це виявляється таке порушення, рівно 0,5 сантиметра з кожного боку. На 3 місяці бізнес стояв весь. Так само горіхова мафія. Це все робиться руками митниці, яка при Насірові стала просто виконувати замовлення СБУ. Хоча це має бути орган, який допомагає бізнесу, який допомагає малому та середньому підприємцю, який допомагає середньому класу України вижити в цих умовах. Тому я вважаю, що Насіров, він принаймні має нести щонайменше політичну відповідальність за те, що він допустив. Я вже не кажу про те, що в нас податкова реформа просто не відбулася в Україні. В нас малий середній бізнес відчуває себе так, як думає, що він раніше ніколи не відчував, коли їх намагаються покласти податки за те, що вони ніколи не працювали, наприклад. Ви знаєте, було закриття 150 тисяч підприємств, які просто мали платити за те, що вони нічого не заробили. В нас таке в часи Януковича не було, в часи Кучми такого не було. В часи виникнення взагалі малого середнього бізнесу намагалися створити всі умови для нього. Зараз таке враження, що вони з ланцюга зірвалися. І тому, звичайно, те, що відбувається, це цілком логічне завершення намагання побудувати за допомогою фіскальної служби корупційну вертикаль, яка була в часи Клименка, так само зараз, тільки помінялись кінцеві бенефіціари. Тоді це був Янукович, зараз це є Порошенко. Це треба речі називати своїми іменами. Якщо Порошенко був не причетний до цього, Олексій на слово Порошенко реагує, ми знаємо, як, але я вважаю, що якщо Порошенко був просто людина, яка абстрагувалась від цього, яка на це не звертала уваги, то це могло мати лише одне пояснення, бо він був в долі цих корупційних поборів. От і все.